За словами голови міської ТВК Алли Назаренко, вже через 2,5 години після закриття виборчих дільниць, приблизно о 20:30, сюди, до будинку Полтавської міської ради, почали звозити перші протоколи зі спецдільниць. Хтось привіз всього 4, хтось – 8. А після опівночі представників ДВК значно побільшало. Щодо явки, то за попередніми даними вона становить близько 30%. А от про попередні результати говорити ще зарано. Немає попередніх. На даний момент працюємо і приймаємо протоколи для того, щоб людей відпустити. Вони порахувалися, дуже важко було, дуже складно. Люди втомлені. Друга доба, як вони ж здаються, не сплять. Я з 29-ї дільниці. Ми тут вже, знаєте, скільки сидимо? Ми з 8-ї утра сидимо. І що ми ждемо? Ми вже хочемо додому, ми хочемо лягти в кровать, поспати, а люди падають уже з ног. Я думаю, що сьогодні ми не попадемо туди. Чоловік 15-20 сидить, а це дуже довго. Дуже багато членів комісії поліцейських, які їх супроводжують та забезпечують охорону виборчого процесу, сидять в холі міськради або ж сходами на мішках з бюлетенями. Інколи у людей не витримують нерви, адже зрозуміло, що через складну та тривалу процедуру підрахунку велику кількість бюлетенів члени міської ТВК прийняти швидко не встигають. Вони не можуть розійтися додому до того часу, поки вони не здадуть нам всі протоколи. Точно так само і ми не можемо розійтися, у нас безперервне засідання до того часу, поки ми не приймемо 152 дільниці і не зберемо всі бюлетні, всі документи, протоколи собі. Представники Шевченківської районної в місті Полтава ТВК прийняли бюлетені набагато швидше, розповідає голова ДВК, що на Гнівці, яка приїхала сюди здавати бюлетені з кандидатами на міського голову. Підрахували швидко, ми були підготовлені до виборів, вже підготовили, розпечатали що на мішки, що на пакування. То все так ми організували, хто що робив, так послідовно, обов'язки, кожен свій робив, одні рахували, одні розкладали, одні пакували. Ну, пройшло швидко. Ми вже у райраді здалися вже, мабуть, в 9-й годині. Перші здали, які нас не вертали ніде нічого. Нас взагалі повинна бути на дільниці 18 чоловік, нас працювало 13, в зв'язку з хворобою повідмовлялися люди, але ми справилися, пройшло спокійно, все без провокацій, все нормально. За словами Оксани Куц, вона спостерігала, як чимало делегацій від інших ДВК відправляли назад на доопрацювання документів та виправлення інших порушень. Тож процес підрахунку у Полтаві триває. Сергій Блаватський, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».